Усім привіт, ми на «Хто зверху», мене звати Торі Торн, і зараз зірками ми пограємо у «Було, не було». Хто не підписаний в інстаграмі на Лесю Нікітюк, а хто бачив привида, дізнаємося просто зараз. Бекстейдж «Хто зверху», «Було, не було». Я підписаний на Лесю Нікітюк в інстаграмі, «Було, не було». А чого це він не підписаний? Ви знаєте, що вам Леся зробить? Ну, тепер вже підпишемося. Тарас? А я взагалі так собі в інстаграмі представлений. Я туди заходжу постільки-поскільки. Але Лесю Нікітюк люблю. Но мені здається, мабуть, вона поки що не зацікавила мене контентом. Challenge accepted. Це заявочка, Леся. Ти це чула? Зроби щось для Тараса спеціального. Якщо ти зробиш пост спеціально для Тараса Тополя, я обов'язково підпишуся. Або для гурту «Антитіла», правильно? Або для гурту «Антитіла», так. Так, Вікторія, ти знаєш, що тобі Леся це зробить? Догадуюсь, звісно. Чесно говоря, знаєте, все почему? Чому? Таких людей, как я, просто, по-моему, не существует. Я всего лишь в Инстаграм как 3 недели. Я сделала это, да. Поэтому пусть Леся меня простит. Я обязательно исправлюсь. Подписывайтесь на Викторию. Так. О, Леся зрадіє. Чого це? В неї там так багато, що їй по барабану. Чому? Я думаю, вона цінує справжніх своїх друзів, справжніх своїх підписників. Я хочу сказати, що насправді я не підписана, але програма вийде через тижні-два, тому я встигну вийти сюди, швидко підписатися, щоб не отримати потім. Ще один майбутній кандидат в український парламент. Це не дипломатія, це лиз-лиз називається. Окей, їдемо далі. Я матюкався чи матюкалася на зйомках? Було, не було? В прямому ефірі? Ну, взагалі, на зйомках. А так, вже навіть встиг. Чому? Ну, тому що я виживаю в неформальному спілкуванні нецензурну лексику, коли це доречно. Коли потрібно передати емоції або своє враження від того, що відбувається навколо. Є такі дуже зручні слова. Ай-яй-яй. Я себе гуглив. А що ти? І знову хотів зматюкнутися тільки що. Що ти обманюєш? Було, не було? Всю жизнь я этим занимаюсь. Нічого не можу з собою зробити. Ти маєш терпимості? Да нет, просто іноді это надо. Вікторія? Я надіюсь, мої діти цього не увидять. Бувало, но случайно, не спеціально. Вот вирвалося, знаєте, як? Да, да, емоції. Так, Юра, чому ти матюкаєшся на зйомках, а? Ну що мені Оце ми запікаємо. А, подожди, це ми знімаємо? Це ми знімаємо. О, Господи. Давайте ще раз перепрошую. Слава, ти чому? Пристрілюватись, простіть. Слава, ти чому матюкаєшся? А мені якось в прямому ефірі кинула співведуча тарілку в голову, і я не витримав, хто. І мене оштрафував директор нового каналу, я тоді тут працював, на 10% від зарплати. А можна я на 100% тут отматерюсь і піду? Хоч більше у нас ніколи не з'являтися? Ні, ви що? Ну, тож. Я себе гуглив або гуглила? Так. Так, Ірино, що ти в гуглі про себе знаходила? Просто загуглила Ірину Сапунар, мені було цікаво, що там люди пишуть, і знайшла дуже цікаву оголену фотосесію себе. Так що, якщо що, гугліть, і будете мати змогу побачити її. Тарас, ти ще знаходиш? А да, багато... Ні, моєї оголеної фотосесії немає, я не думаю, що в ній би було б щось еротичне. От, але часто буває таке, що журналісти різних порталів, там, наприклад, Вісті, Черкащини чи ще щось, просто вигадують якісь дурниці або пишуть інтерв'ю, які там потрібно просто видаляти. І час від часу потрібно гуглити, щоб потім не вилазила якась діч раніше, ніж ти помітив це. Тобто ти перевіряєш, потім кажеш своїм піарникам, і вони виправляють ситуацію, якщо потрібно. Та, бувають такі ситуації, коли потрібно просто зв'язатися з тим, хто... Ні, просто попросити, що, друзі, це некомпетентно, непрофесійно, потрібно видалити. Розуміло. Це та, що не матюкається, нарешті. Вона каже, відірвати руки, це не матюки. Я просто одразу б'ю, я не матюкаюся. Було, не було? Оля гуглила себе? Не гуглила, так. Вікторія себе гуглила. І що знаходила в гуглі? Ой, всякое разное.
Когда ты удивилась очень распространенному вопросу, ну, запросу, сколько мне лет, например, вот, и долго думала над тем, хорошо я выгляжу или плохо? Чудово выглядишь. Почему людей это так волнует? Чудово выглядишь, справді. Спасибо. Було, не було? Так. Так, Слава себе не гуглить. Юра, ти що знаходиш про себе? Я обично приходжу вечором і гуглю себе. Так, і дивишся, що за день написали. Да, що за день написали? До речі, Папа Римський. Ні, так це ж чекайте, гуглити це ж великий гріх. До речі, Папа Римський. Чому? Сказав, що вже не гріх. Да, а, вже не гріх. Коли ти наодинці вдома трошки себе погуглиш, ну щоб розслабитись. Так от. Раніше це був гріх. Тепер уже ні. Тепер можна, так. Між пальцями не росте, так що гугліть на здоров'я. Добре. Божечки. І без розрішення Папи Римського, знаєте ли. Я бачив чи бачила привида? Ого, Ірино, де ти бачила привида? Якого? Я не хочу про це говорити. Я була молода, мені були потрібні гроші, і так сталося. Але мій психоаналітик каже мені забути про це. Було, не було? Так, ніхто не бачив привида, добре. Тільки Ірина Супонар бачила привида. Я таким не страдав, в отличие от Ірини Супонару. Я теж не бачив привида. Потім мені пояснили, що це були. Я бачив голову Супонару, так. У нас, до речі, було таке питання, чи хтось когось бачив з колег по сцені голими, оголеними. І ти бачив Ірину Супонару. Ну, я ж гуглю, звісно. Тобто ти наткнувся... Причому він гуглить по пам'яті. Тобто ти наштовхнувся на ту саму фотосесію, про яку говорила Ірина, так? Про один відомий журнал. Угу. Ну, що там, вона ж не оголена. Що там? Такое, так? Да? Хто ж така галяється, я вас прошу. Треба було синюся. Так, тише, тише, спокійно, спокійно. Покажи пупок. Так, не в кадр, я прошу, не в кадр. Не пуп... О, Боже. І останнє, я шльопав чи шльопала когось по попі? А, я зрозумів, це було так. Я шльопав чи шльопала когось по попі? Це моє хобі взагалі. Я підходжу до незнайомих людей і шльопаю їх по сраці. Шльопнеш Тарас? Так. Да. Ну це за кадром. Тарас, а ти кого останній раз шльопав? Дружину? От дітей своїх шльопав по попі. Коли у вас двоє синів, іноді потрібно це робити в вихованих цілях. От, а дружину я багато чого з нею роблю. І не тільки це, у нас взагалі вільні стосунки в ліжку, і я їх, до речі, пропагую завжди. Коли ви кохаєте один одного, не потрібно ніяких табу. Це продовжує спільну життєву історію. Гайз, слухайте Тараса, він дурного не порадить. Так, Оля, кого ти шльопала по попі? Не тільки, навіть моєго сина. Мабуть, навіть... Вот что как сегодня бы, такие? Вот он ответ на этот вопрос. Это он... здесь мы не делали? Это что-то поширенное. Ты этот вопрос придумала? Та я не знаю, я про це не думала, що мене шльопнуть, коли я буду ставити це запитання, чесно. Ти в следующий раз спрашивай, ви ніколи не цілувалися з інтерв'єром вашим? І все буде, так? Так, да, так. Да. Тобто, коли прийде хтось, хто мені сподобається, да, з хлопців, я маю це зробити. Обов'язково. Окей, Вікторія, ти кого шльопала? Було діло, мені здається, це ж таке звичайне проявлення якихось емоцій і чувств, як, не знаю, як улыбка в ответ, або якийсь поцілуй в щоку. Тому було, звісно, було. Угу. Юра, кого шльопаєш? Ну, від мене дружина поїхала на 2 тижні відпочити на море, тому що я задубав цим. Дружину. Окей, Слава, ти кого? Закрийте камеру, зараз я приготувалась. Ой-ой-ой, що робиться, що робиться? Я зараз себе шлюпую. Я, кстати, гуглю і себе шлюпую. 50 відтінків ткача. 50 відтінків хто зверху.